Після відключення газопостачання родина, у якій двоє неповнолітніх дітей, змушена була опалювати будинок і робити хатні справи, користуючись електрикою. Неопалена будівля почала руйнуватися, каже голова родини Олег Смирнов. Повністю обвалився будинок. Немає спальні, дитячої кімнати, обвалилися шпалери. Всюди грибок. Діти хворіють, вони не дорослі. Одному 7 років, другому 14. За електроенергію величезні рахунки. Проблеми зі сплатою за тепло почались, коли у 2019 році у квитанціях з'явилась послуга транспортування газу, каже Олег Смирнов. Оскільки щомісячна сума за теплопостачання взимку для родини завелика, сплачували частинами протягом року. А 17 лютого 2021 працівники «Запоріжгазу» привезли до подвір'я важку техніку, аби зняти ґрунт і розрізати газову трубу. Залили газоліна, остатки газового жиженого газу з балонів. Залили газолін, тобто залишки зрідженого газу, до цього люку. З'явився різкий запах газу. Сусіди підтвердили, що дійсно є витік. Тоді газовики викопали яму і вирізали пів метра труби. Таким чином вони нібито ліквідували витік. Тоді були морози. Ми одразу поїхали на Діагональну. Там нам повідомили, що спочатку необхідно сплатити заборгованість, додати до цієї суми кілька тисяч на створення проєкту з винесення газового лічильника на зовнішню стіну будинку, повірити його, і тільки після цього вони відновлять газопостачання. Намагалися працівники «Запоріжгазу» вирізати трубу і у сусідів, розповіла власниця домогосподарства по вулиці Каспійській, 16, Тетяна Миколаївна. Каже, не вдалося, бо місцеві чоловіки стали на заваді. Приїхали неочікувано відрізати газ. Заборгованість була, але ми частинами поступово платили, оскільки таку суму одразу неможливо. Дякувати Богові, хлопці завадили, не дали вирізати трубу. Дізнавшись про відключення газу у сусідів, підготувався до цього і Андрій Левін, житель будинку номер 17 на вулиці Середній. Поставив свою автівку на місці розташування труби і не дозволив її відкопати. У вас утечка, будемо відключати. Я говорю, хорошо. У вас витік, будемо відключати. Я кажу, добре, рийте, але на вулиці зима, а вдома малі діти. Вони мають бути в теплі. Ні, ми відключимо, а ви потім до нас. Газ працює, утечка. Ось, дивіться, газ працює, витоків немає. Як це пояснити? А тоді була утечка. Місцеві жителі обурені. Чому працівники «Запоріжгазу» відключили газопостачання саме в такий спосіб? Адже у кожному подвір'ї є вентилі, котрі можна просто закрутити. І чи мали вони право робити це взимку? Адже хоч і не в повному обсязі, але люди платили за газ і не зривали пломби. Конфліктну ситуацію прокоментував запорізький юрист Станіслав Гришин. Каже, «Запоріжгаз» не мав права примусово вирізати труби чи будь-яке інше устаткування. По-перше, необхідно звертатися до суду у випадку, якщо вони в примусовому порядку вирізають якесь газове устаткування чи труби, то необхідно оскаржувати їх дії. І така практика є, коли визнають дії «Запоріжгазу» чи навіть якихось окремих працівників неправомірними. Ну, дійсно, треба напрацьовувати ту практику, можливо, навіть стягувати якусь шкоду порядку регресу, також її встановлювати, що вони не мали права це робити. Необхідно звертатися до органів поліції в письмовому порядку з реєстрацією заяви про кримінальне правопорушення. Я думаю, що якщо масово це робити, це можливо буде дійсно тиск на «Запоріжгаз». Нині у родини Смирнових планують купити твердопаливний котел із використанням вугілля та дров, аби взагалі відмовитися від газопостачання. Адже на його відновлення необхідно 40 тисяч гривень, каже Олег Смирнов. Журналісти Суспільного протягом 2 днів намагалися отримати офіційний коментар щодо цієї ситуації від «Запоріжгазу», але телефони прес-служби та офісу на вулиці Заводській, 7, не відповідали. Тож направили інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.